Ну, то я взяла, я відразу віджу, бо він такий гія, такий чесно народ, очі такі, то що. То я вже взяла, кажуть, право яцецьки давати. Бо я тут очула, то я вже того-то щось там посмоктав. Перший раз? Перший раз право яцецьки треба давати. Лівої ні, бо буде лівою рукою писати і на ліву ні. Правої, право яцецьки все. Все, я мала троє дітей, правої цицьки, о, такого, правої, о, то важив 3700, 3700 важив, ну, я моцно була, тепер я вже зійшла, я ось за витоки. Він ще не був хрещений, потім вже в хаті ми там хрестили. А хто хрестив? То якийсь ксьонц був, він у хаті хрестив, я не пам'ятаю, доньку, я не пам'ятаю, у хаті. 6 чоловіків було в кумах і 6 жінок. 12 аж. Діду напросив так багато народу у куми. Дуже множезно. Куми, підкумки, все тут було. Перший раз таке чую. Так, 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 так. Де був Ладзю, той Дарусі Тункової чоловік, кум. Бо він мене возив. То кум. Оксана Партийова, що в неї сина нема теж. Теж вона в підкумках. Василь Шевкінин, цар, близько, теж кум, він з 40-го року, бо я була на похороні, як Василь умер. Окса, то та Штефка Федишійова, вона кузана, вона тепер не ходить до церкви, бо вона вже ніби баптиста, то та, що в Америку їхати, я просила. Каже, я не піду. А я кажу, ходи на гостину. Як, до церкви? Ні, на гостину. Ну, таке ні. У нас дуже много. Марусі Гопчиха була у кумах. Теж, вона моя дружка. А ну ще хтось. Хто то ще? Ну, 6 чоловіків і 6 жінок, так. Такова, бо йшли з жінками собі так. В лікарню йти. Треба в лікарню. І йду на автобус. Таразу ревкли були, що я гадала, що умре в лікарні. То так ривав, така жінка була, що не мала дітей. А вона якось подивила на дитину. Все, вмирання було. Падав, ривав, синів аж. А там був якийсь липовий чоловік і каже, треба вуглі згасити. Як згасив, Бог простив. Потім я вже утирала його, то так утираюся, або сірнички згашуюся, або що. Ну, а то... як тут ті вуглі згашують? То в березі, як горить у кухні, чи вуглі, чи то-то, набираєш 9 штук. Маленьких таких набираєш у воду і несеш бігом і згасуєш. Ну, так от, треба в мисочку. І так, то в воду відце тако мити напроти сонця. Сонце вон той бік, а то все й треба мити. 9 раз так. І дати того покушати теплого. З 3 боків, один раз. І то Бог прощає. Я кривав, люди, я вмирала, а той собі вмирав на ліжку.